Дмитровича Герца, народного художника України, лауреата національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, добре знають не лише на Україні, але далеко і за її границями. 27 февруара йому висповнилось славних 85. І з цієї нагоди у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бекшея відкрили виставку творів художника, на котру представлено більше 80 полотен майстра пензлика. Удати честь цьому неординарному і талантливому художнику прийшли многі чистовані гості і туті, котрі залюблені у творчество художника. Якщо ви звернули увагу, щойно як заспівав Закарпатський народний хор, в мене склалося враження, що ніби з картин Юрія Герца зійшли ті персонажі, які були головними в його творчості. Ми відчули таке перевоплощення його робіт, які абсолютно проникнуті тим народним духом, проникнуті традиціями. Це повітря, вібрації на його картинах, це є той воздух, яким ми дихаємо, яким ми живемо. Юрій Герц – видатний закарпатський художник. Ми вже його спокійно зараховуємо до периферії закарпатського живопису. І те, що створив він, це є дуже знаково. Юрій Герц був залюблений у нашу сріберну землю. У кожному його полотні чувствуєш неописуючу і безмежну любов до природи, що сотворив Господь, до тих духовних істоків, котрими дорожили наші предки, і тому саме цьому він і присвятив більшість своїх картин. На многих полотнах у красному вінку природи зображені собиття і жизни горян, а також церкви та храми краю. Радість і бадьорість, життєвість – оце такий основний мотив, який лунає з полотен Юрія Дмитровича Герца. Перед нами понад 80 творів Юрія Дмитровича, зібрані упродовж всього творчого періоду його перебування на цьому світі. Твори розказують нам про характер художника, розказують про його вдачу, розказують про його життя так, як його сприймав сам митець. Він сам своїми картинами веде оповідь. Оповідь ця і складна, і радісна, і сумна, так як в житті буває. Такі мінорного звучання полотна розказують про сумні події в його житті, а бадьорі і радісні, які переважають, говорять про те, яке щастя він зустрів тут, у нашому Підкарпатському краї. Я пам'ятаю, була виставка у Києві до 35-річчя визволення Закарпаття. Була така виставка, де кияни так зустрічали закарпатських художників, там, як боги, знаєте. І видко було, що то не тільки та дата пов'язує їх, а значно скоріше. Це і Закарпатський Барбізон у Лісковці, Березнянського району, і особиста знайомість з усіма художниками і так далі.
І ви знаєте, тоді Юрій Дмитрович на фоні таких, як мій батько, як Антон Михайлович, він маленько молодшим визирав, знаєте, але на нього дуже велика увага була. Ну, і ви знаєте, я розумію чому. Тому що він абсолютно другий. Він є герц по своїй тональності, по своїй композиції і по тому оптимізму і радості, яке він носить у душі і має бажання передати глядачеві. Бо будьмо реальні і правильні, треба сказати, що основне завдання мистецтва якраз є то, що радувати око і внести чоловікові оптимізм на радісне життя. І Юрій Дмитрович це дуже-дуже красиво. Коли дивлюся на розмаїття природи, коли дивлюся на то все, що так чарує мене, і ловлю себе на думці, та я ж це вже десь бачив. Тому думаю, де це я бачив? Тому так собі зажмурюю очі, закриваю, заплющую. Думаю, так це ж було, це ж вже я бачив на картинах Юрія Герца, на його полотнах. І коли ми у картинній галереї дивимося, і здається, що, Боже, як ото нас зачаровує та величезна гама кольорів, ота динаміка, ота внутрішня енергетика, експресія. І вони зачаровані тим, але колись собі подумаєш, Боже, а як це було зробити? Як це було відтворити? І коли вже я стою перед картинами Юрія Герца, я думаю про інше. Господи, та я це теж уже бачив, а вірніше пережив. І от його картини, що головне, спонукають до мислення, до переживання, а цим самим і нас вони роблять частиною того прекрасного світу, який любив Юрій Герц і відтворив його у своїх чудових полотнах. А цей світ – це наше Закарпаття, це наша Україна, це ми з вами. Не тільки оповідь про своє життя веде художник. Художник розказує і про життя своєї батьківщини. І оце натхнення, ця поезія, яка звучить у художника в душі, вона виливається на полотна картин фарбами. Адже основна мова живопису – це барви. Саме за таку дуже яскраву барвистість, за таку образність, за поетичність художник Юрій Герц спочатку став народним художником України і отримав державну премію, яка тоді називалася Державною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. Тепер вона національна. Оця образність, ця поетичність і патріотизм – це лейтмотив творчості Юрія Дмитровича Герца. Ми дружили з сім'ями. Познайомив нас його син Сергій. Він був в ті роки найкращим фахівцем галузі інформатики і допомагав мені комп'ютеризувати кафедру на медичному факультеті. І познайомився я його з його батьком випадково, дізнався, що він знаменитий художник, але дійсно на початку нашого знайомства я сприймав його не стільки як художника, а як людину високоерудовану, яка здатна спілкуватися на будь-які теми, яка дуже жваво цікавиться проблемами, в тому числі освіти. Він часто давав поради, які навіть мені ставали в нагоді у моїй вузькопрофесійній сфері. Герц – це такий сугубо, я б сказав, закарпатський художник. Його тематика постійна все життя була закарпатська. Він на основі традицій, на основі кольору нашого національного одягу, природи, виробив свій стиль, виробив стиль композиції, побудови полотна як художник. І вже під кінець, як зрілий майстер, він досяг тої вершини, якої вже всі кажуть, хто це намалював, всі знають, що це Герц. У нього є свій стиль, його ні з ким не можна сплутати в Закарпатті. Вражає мене і зараз, коли я дивлюся цю виставку, що дуже багато тем у нього, які ми раніше, може, не помічали. Він дуже плодовитий був, дуже багато працював. Позираючи на полотна Юрія Герца, чувствуєш несказанну енергію горян, котрі закрутилися у танцю карічці і з файними сколомийками несуть тот неудержимий і гордий дух няньки і мамки, котрі, не позираючи на тяжкое життя, знали веселитися, співати і творити прекрасні вишивки, що характерні лемсів прекрасних земли. Я в архіві знайшла передачу, де Юрій Герц признається у любві до свого родного краю. Пам'ятаю себе десь з 2-3 класу,
щось ті дзвони, які в нас дзвонили, дзвони в нас чути були з сусіднього села, які там недалеко від нашого були. Або ті дзвони якось ще в малому віці, якусь таку тривогу або радість. Бо десь, коли дзвони дзвонять, та вони мають 2 покликання, або десь до якоїсь святості призивати, або сповіщають про якусь тривогу. Саме велике свято було то Великдень, бо коли йшли Пасху святити, то якраз якось дуже добре зроблено пробудження природи в нас попадає, коли вже починається весна. Потім за Великоднем йшли такі вже, може, не другорядні, а свята, які десь коло кожний храм мав своє свято. У нас, де я родив у селі Лохово, свято було Покрово, яке зараз вже буде скоро, то 14 жовтня це свято. Ну а потім далі йшли всякі свята, початок зими і так далі. І потім таке саме вже друге велике свято, це було Різдво. А на Покровах, то ваше храмове свято. Да. Як ви до нього готувалися? Ну, це таке свято було, що вже якраз і весь урожай був зібраний з полів. Ми пасли корову, пам'ятаю, вже можна було пасти не тільки там на тій ділянці, яка була наша, а можна було пускати на весь гатар, то так по-нашому називало, що то вже околиця цілого села. Ну і приходили гості до нас із других сіл, бо така звичка була постійно, що із одного села до другого ходили. І, знаю, приносили нам усякі медяники, потім то була така велика гостина, чути було, як почали співати. Це дуже прекрасно є. І я думаю, таке надзвичайно велике свято, і не тільки в нас, у нашому селі, а в кожному другому селі інше таке свято було. Кажуть, що сім'я має якийсь певний вплив на розвиток творчої особистості. Хто вплинув на вас, на вашу творчість? Хто побудив вам вашу фантазію і, можливо, вперше ви зуміли побачити красу кольору? Звичайно, теж з дитячих років. Пам'ятаю, може, ще я в школу не ходив, так моя мамка вишивала прекрасні рушники з такими прекрасними кольорами, відкритими, як червоний, синій, жовтий. І якось мені то дуже сподобалося. Вона й пісні співала, бо наша сім'я була дуже багатосімейна, понад 8 чоловік. І після мене ще були 1 брат і 3 сестри народилися. Так я чув і ті колискові пісні, звичайно, мама і навколишнє середовище, бо наше село дуже прекрасне, починаються там Карпати. І це, я думаю, що це перший поштовх був десь до того, що я якось щось роззнав таке, яке потім на протязі цілої творчої моєї діяльності, або і сьогодні, воно якось дає певний поштовх, або якусь енергію, може, таку несвідому, космічну, що десь спонукає мене щось створити про те, що я вчув у дитинстві. А чи може бути пісня поштовхом на малювання вашої картини, вашого полотна? Я думаю, що безпосередньо, бо оскільки моя творчість десь спрямована в такому руслі показати закарпатські свята, коляди, показати весілля, так вона безпосередньо зв'язана, бо десь той фольклор, який дав мені теж такий поштовх до творчості, закарпатський кольор, верховинський кольор, так без того не може бути. Був час десь колись, я пам'ятаю, в Києві один композитор, на жаль, він вже помер, я мав таку картину «Свято на Верховині», і він написав 2 пісні вражень моєї картини. Ну, а пісня і
творчість, інша образотворча, так це одне ціле. Так що воно пов'язано одне з другим, бо іншак я не вірю, який художник не любить пісню або десь не контактує із тим, так що він зможе щось про той народ або про ту землю, бо образотворче мистецтво – то пісня свого роду. Творчість Юрія Герца пронизана великою безмежною любов'ю до нашої землі. Він творив так, що захватувало дух. У його полотнах звучать різні емоціональні інтонації, котрі близькі серцю і теперішнім позирачам, теперішньому поколінню. Творчість Юрія Дмитровича Герца якраз є таким виразником національної ідеї, яким, можливо, що не всі люди розуміють, чому це так, як дивлячися на картини, але як художник я сприймаю Закарпаття так, як намалював Юрій Дмитрович Герц. І бачу, звідки витоки цього мистецтва, бо якось доля мені так дозволила бачити його і ще давніше, коли я був студентом, ходив на пленери, він нас трошки підтримав як молодих художників, і пам'ятаю, що і села трошки інші були, і у нього в роботах збереглися, зафіксувалися ці кольори тої верховини, яка була в минулому. Вчитися у рідної землі, припадати до своїх коренів, вчитися у своїх предків, учитися своїм традиціям, фольклору, співанкам, гулянкам, релігії, культурі. Це все Юрій Дмитрович оспівував в своїх полотнах. Надзвичайно тонка і делікатна людина. Він ніколи ні до кого не був суворий або не стриманий, а хотів, щоб всі люди раділи, щоб всі люди були щасливі. І от така радість, буяння цвіту, буяння кольору є в його полотнах. Барвиста верховина. Ось як називається серія робіт, за яку він одержав премію імені Шевченка. Хто був настоящим професіоналом, тому не могли не заборонити, не то. Могли заборонити, звання не давати, там треба було шпекулювати щось. Юрій Дмитрович за цим ніколися не гнав. І тут я маю сказати велику йому шану і поздоровлення вже так, хоч я поздоровляв його і в той час. Він другий серед художників Закарпаття отримав Шевченківську премію. Перший Свида Василь Іванович. Герц другий, а потім вже пішли, бо дали вже деякі гонять тільки за званнями, а не за високим мистецтвом. До речі, і народним він третім став народним, а після нього вже отримували народного. Але він ніколи із того не робив, знаєте, основну ціль свою. Основна ціль у нього було все, це руска в руках, блокнотик, сісти в кутковий і малювати. Художник мусить писати до того, що він пережив від дитячих років і до свого поступово до зрілості і так далі, бо інший якийсь твір, то дуже тяжко створити. Я мав на увазі вагомий твір, десь такий неповторний або етапний, бо інакше то не виходить якось, бо якийсь, коли буде надуманий твір, бо художник навіть свій характер, своє мишлення, свою думку мусить передати у своєму творі. Так що то дуже тісно пов'язано. Може, воно ще зовсім на нинішній час науково не вивчено, але я думаю, що це, очевидно, якась істина в тому. Юрій Дмитрович, ви часто ходили босими? Дорога Віра, я дуже часто ходив босим, бо босиком треба ходити босими ногами по землі, щоб відчути її енергію. І я від народження, може, до 14 років тільки босим ходив, ну, звичайно, крім зими. Бо то допомагає людині. Людина відчуває такий пульс чогось, який йде десь із середини тієї землі. Це, я рахую, що навіть у медичному відношенні воно корисно є.
Ну, звичайно, у нас зараз цивілізація, так ми не ходимо босими, бо... А чи не думаєте ви, що ми щось втрачаємо від того, що ми не ходимо по росі? Може, ми навіть і не помічаємо ту росу? Ну, то може бути, бо роса дійсно, то так десь вона паде вночі, десь паде з космоса. І, як кажуть, так на селі казали, коли ми ходили, що це якесь космічне таке не явище, а значить, космічний, розумієте, та влага, яка десь паде з неба, і вона є дуже корисною. Не тільки для людей і для тварин, так що, очевидно, світ так збудований, що ця роса поки паде, так якось ми будемо на нашій землі і жити добре, і будемо відчувати щось. Бо коли вже роси не буде, так значить якісь будуть катастрофи, такі, може, у природі, що щось не в порядку буде. А скажіть, будь ласка, ви часто танцювали гуцулку, або, як кажуть, як у вас тут, кручену, карічку на весіллі? Віра, так я думаю, що ж кожна людина, як і дівчина, так і хлопець, особливо у юнацькі роки, та без танця то не могло бути, бо як то може бути, щоб десь не закрутитися з дівчиною і так далі. Я думаю, що у цьому танці, особливо в нашому Закарпатському, багато у нас танців є, там великий рух є, там є щось таке, розумієте, таємниче, коли десь, дивіться, як кажуть у нас босоркання, то так, коли вітер задує, почне так крутити порохом або листям тим, так очевидно, то десь так позаїмствовано від природи, що та крутіль, то десь такої глибокої, не тільки то надумано, то десь може воно і користь приходить, бо коли десь так закрутимося, дуже файно та і головася закрутить, а після того ми себе відчуваємо, якось дивимося інше на світ. Так що в цьому теж, я думаю, є якась така глибока таємнича істина, яку ще не розпознано до сьогодні. Бо хоч і літають там космонавти і так далі, але то вже люди такі треновані, а така людина обикновенна, то вона трошки по-іншому відчуває то. І от від того має насолоду. Я думаю, особливо дівчата, коли каже, ой, як міся, каже, а що каже, в голові міся закрутило. То дуже такий вираз, може, він простий, бо то якась народна мудрість у тому є, я так рахую. Спілкуючись з ним, я зрозумів, якого масштабу це людина. І він поступово в прямому сенсі відкрив мені очі і на своє мистецтво, і на мистецтво художнє взагалі. І багато речей, які дійсно після спілкування з ним стали для мене зрозумілі. Я зрозумів, що художник прагне не стільки віддзеркалити реальність, а прагне створити художній образ, який мав би знайти, резонувати з якимись почуттями в душі глядача. Ну і це Юрію Дмитровичу вдавалося, він знайшов до цього свій індивідуальний стиль, шлях, він мав таку незвичайну палітру кольорів, його сюжети теж були глибоко національні. Ну і все це привело до того, що його стиль став популярним, він став класиком, можна сказати, і закарпатського, і українського художнього мистецтва. Ну так я став фанатом цього художника і ще ближче познайомився з його дружиною. Ми досі підтримуємо дуже близькі стосунки. Він у колективі завжди, скільки де не було що, все було пов'язано з творчістю. Чесно кажучи, це людина пошукова, і той рівень, який він досяг, це завдяки тому такої працьовитості творчій, не просто працювати, бо можеш працювати все життя, нічого не зробити. А от він якраз творчо працював. Він постійно йшов в майстерню кожен день, скільки там, годину, дві, півдня, день, коли як вдавалося, але працював творчо над своїми творами. І я рахую, що він лишив після себе велику спадщину різноманітних робіт, вірніше композицій, побудованих, на мою думку, грамотно, кольорово. Як ти коли бачиш, то бачиш, що це художник з Закарпаття. Завдання, яке він собі поставив в житті, він досяг абсолютно. І займає ту відповідну сходинку в ієрархії нашого живопису закарпатського і всього українського, тому що він такого рівня, що абсолютно входить у когорту українських художників. Духовність Юрія Герца
вона виражена якраз у цих полотнах, які перед нами. Бог, людина, земля, вірність, відданість, традиції, батьківщина, мама, тато, сім'я, брати, сестрички – це все знаходиться тут у його полотнах. Наші земляки мають нагоду подивитися на дуже яскраве, дуже емоційне, дуже ритмічне, дуже натхненне, живописне багатство, яке представляє ця виставка. Це скарб, який належить всім людям не тільки Закарпаття, а взагалі-то і європейцям всім. Адже ім'я Юрія Дмитровича Герца було занесено у почесну книгу художників всіх народів і світу, яка була надрукована в Германії. І шану нашому землякові віддавали європейці, шану нашому землякові віддавали люди, які приходять на виставку. Адже додати оптимізму, додати бадьорості людини, підказати оцей шлях, який є на землі, такий дуже важливий, підтримати людину можна тільки таким позитивом, який завжди був присутній у Юрія Дмитровича Герца. Його полотна немислимі без людей. У нього нема просто пейзажів, у нього пейзажі населені людьми. У нього нема просто людей, а люди серед природи. Люди у природі, люди як частина цієї землі, частина цього світу. Отже, я б сказав, що доробок Юрія Герца – це не просто сукупність тих творів, які він зробив. Це всесвіт Юрія Герца, який завжди для нас буде цікавий, привабливий, і ніколи до кінця ми його не збагнемо. Як мило було видіти на виставці супутницю пожизни художника Наталію Герц, котра не менш талановита і чистований Юрій Дмитрович. Натхнення, каже, він знаходив самі в роботі. Сказати, що сьогодні ми тут присутні, що виставки Юрія Дмитровича вже неоднократно були в цьому музеї. Він завжди до них готувався дуже скрупульозно, дуже відповідально. Сьогодні його, на жаль, немає, але його творчий дух живе в наших залах, живе разом з нами, і ми присутні тут всі разом з ним, разом з його творчістю. Ну, творчість, мозаїка. Мозаїка – то є життя, а життя – мозаїка. Я би так двойно повів, бо мозаїка від тих вражень, які ми маємо, дійсно десь від з навколишнього середовища, або говорячи з людьми, або бачучи якусь дію, або відчувши якусь музику. Так це та сама мозаїка, лише вона в різної форми, вона потім на тому полотні або канві, як то в нас кажуть, та вона складається так поступово, і з неї виходить якийсь образ, художній образ, може повноцінний, неповноцінний, залежно від того, наскільки художник пережив то або дістав враження від того, що бачив. Бо у мене моя творчість не є запрограмована, що я там десь починаю з чогось, думаю. Я так десь йду по вулиці, йду до майстерні, відчув, та може навіть птичка заспіває, або десь через вікно музика якась урвалася, або там дуже люб'язно люди говорять, або із таких маленьких тих складається те, що я приходжу і можу Тобто це з емоцій? На тому враженні написати якийсь твір, незалежно. Який від того залежить. Ну, так емоції мусять бути, бо без емоцій ми ніч не зробимо. Бо ми туди мертві, бо кожен день, може, в нас вкладається дуже багато тих емоцій, але є сильні, є менші, які такі, що які вразливі, що вони дуже десь тривають, потім забуваються, але є такі, що за ціле життя не забуваються, так що тут вже... Тобто ваша творчість – це мозаїка ваших почуттів? Так очевидно, так якось воно сознательно, безсознательно.
Експресія, що застигла на полотнах художника, заворожує нас, заставляє милуватися поетичним язиком ізисканої живописної пластики і думав у собі, що буде ще радувати око не одного покоління.